Привіт, друзі! Я Олеся. Полюбляю солоденьке та смачненьке. Хочу бути пекарем або кондитером, щоб пекти пироги, рогалики, печиво або робити десерти, торти та тістечка. Зробимо, малята, для Олесі тістечко. Нам будуть потрібні клейонка, білий аркуш паперу, різнокольоровий папір, олівець простий, ножиці, клей, пензлик та серветки. Я вже виготовила деякі деталі. Продовжуємо майструвати. Чудово зробили тістечко. Молодці, друзі!